Всім привіт, Руслан. Надо було дві чашки висилати. Малий забрав у мене чашку. Сказав, це моя чашка із трактором. Каже, все. Ну, позвонив до кума. Кажу, куме, блін, їсти хочу. Зараз самі ми вдома. Кажу, блін, їсти нема, що куме, блін. Кажу, можна в гості прийти. Кажу, ну, я ж не буду до кума йти з пустими руками. Взяв йому таких огірків, вон рибки. Зараз ще піде візьме. І тушоночки такої взяв. Може щось кума там нам приготове. Подивимося, дадім. Їсти хоче? Мою чашку. Показати твою чашку? А ну, покажи. Там водичка десь. Це твоя чашка? Ти у папи забрав? Каже, дядя, надо ще і мені. Кого? Трактора? Дядя, ти чуєш, йому треба трактора. Так що ми пішли, да? Так що ми пішли до куми. Чи до кума. А, і кум каже, їдь, каже, лізь у погріб, бо в тебе, каже, є тушонка. Ну, поліз, взяв. А це з кумом не вчитой, не пропаду з Дімоном. Все, далі показувати не буду. Все, а це ми з Зімкою тепер будемо кушати. Треба до кума чаще ходити, дивіться, яка курочка.